Із масштабами проблеми претендент на посаду міського голови Полтави партії «Слуга народу» Сергій Іващенко ознайомлюється разом з представниками своєї команди. У Макухівці на сміттєзвалищі спілкуються з рятувальниками. Дві насосні станції, дві рукавні. Оце те, що казалося, прокладали лінію вручну десь приблизно 6 годин. На думку начальника головного управління ДСНС Полтавщини, аби повністю ліквідувати цю пожежу, двох діб недостатньо. На даний час працює 17 одиниць техніки та 65 чоловік особового складу. Пожежа ускладнюється тим, що немає ні дощів, дуже все сухе. Депутат міської ради Вадим Ямщиков говорить, проблема цього сміттєзвалища багато років бентежить експертів. Проте комплексного вирішення досі немає. Якщо нічого не робити, це стане екологічною катастрофою. Багато років експертне середовище б'є на сполох, приходять на комісію, привертають увагу журналісти на рахунок міського сміттєзвалища в селищі Макухов. Це питання, яке не вирішується, і кожен міський голова, який приходить в місто, говорить нам про те, що він вирішить цю проблему. На жаль, і досі ми бачимо, що проблема не вирішена. Член команди змін Олександр Дербеньов каже, владі не потрібно чекати нещасного випадку, аби почати щось робити. Дуже прикрий випадок був декілька років назад у Львові, коли трагічно обірвали життя пожежників. На даний час ми не можемо цього допустити в місті Полтаві. Ця ситуація виникла внаслідок непрофесіоналізму нинішньої влади. На думку претендента на посаду міського голови Полтави партії «Слуга народу» Сергія Іващенка, нашому місту дуже необхідний сміттєпереробний завод. Димо це йде на місто або ось на село Макухівку, як зараз воно двигається, і отравляє життя людей. Це результат багаторічної праці наших великих господарників та гречкосіїв в нашому місті. Необхідно терміново будівництво сміттєпереробного заводу. Тільки повна переробка сміття з повним циклом забезпечить відсутність таких всіх проблем. Сергій Іващенко додає, культурі поводження з відходами варто навчати зі школи. Також необхідно свідомо обмежувати використання поліетилену в побуті та сортувати сміття. Аліна Боровик, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».